Боря! Ася, иди на! Иди сюда! Так, це Аськи. На, Боря, ось. Ася, на! Тільки акуратно бери. Молодець. Писали насчет собак, що собакам кості дає, а не бабушкам. Собак же теж треба кормити. Вони теж хорошо їдять і їх треба содержувати. Їм треба кості, їм треба м'ясо і так далі. Також спрашували бойня. От бойня є. А чого ви не в бойні режете? То, що хороша погода була, Андрій там, а як погана погода, отут. Ну а тут розділуємо. Так, сарай закриваємо. І що у нас? У нас в Карпатах випав сніг. Карпатські гори позамітало почти. Ну, я думаю, до вечора накидає. Курортників поки немає. Ну, я думаю, к Новому году появляться горнолижники. Що у нас тут? Зараз сюди йду убирати. Везде вже поубирав, убрав там, убрав тут. Осталось тільки тут. От. Опа. Тут, а ну тут вони ходять в уголочок, он той дальній, там убрав у відро і на этом все. Води долив, кормушку насипав. Да, кормушку треба насипати. Що у нас осталось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть штук. Шесть штук. Три приходи Андрія. Три рази Андрій прийде і шесть штук у нас не стане. Так що вони всі ожидають Андрія. У кожного розписано, у кожної парки розписаний свій день. І Андрій щовкатиме їх, як сімечки. Два прихлопа, два жмура. Отак. Отак, зараз будемо тут убирати. Також у мене по кормам все наколоцькано, намішано. Ну, сьогодні нічого так особо робити не буду. Воскресіння. Що тут у мене? Їздив, сою купив. Уже надробив, поставив оцю крупорушечку маленьку. Надробив собі бочечку сої. І все. От соя. От тут у відьорку премікс. От бетономішалка. Жук. Висипав. Давай. Корми. І радуйся. От що осталось із моїх зерноотходів з цієї партії. Ну ще на январь. На январь, навірно, на першу декаду або першу половину февраля хвати. Ну, так, на глаз дивлюсь іменно, скільки було. Було до кінця того окна, до бочки. І оце скільки за скільки. Так, от підсюда було. От підсюда. І це, виходить, в мене август, сентябрь, октябрь, ноябрь, зараз п'ятий місяць, декабрь, январь, шостий місяць. І февраль – сьомий місяць. І потім почнемо розпечатувати другу партію. Ну, то вже зовсім друга історія. І все, отак я. От все подавав. Вечором ото, що є намішане, піддаю. І завтра утром опять заколачувати. І опять все. Все заново. Ну, то такі у нас порожулі. Так що так. Уже я сюди насипів сипати не буду, сюди в мішках і то таке щось, що небагато в об'ємі, то і соя, там кукуруза, якщо буде, таке, а так в насипів сюди не буду. Зроблю рядом отут, з цієї сторони, здоровий навес, все зроблю для насипі і туди насипів зразу, щоб вигружати, ну, загружати. На вулиці вигружати на тент з машини, а туди вже загружати під навіс.
Думаю, так. А тут чисто така кормова мішалки, крупорушки. Думаю, так. То багато хто пише, що в мене куча роботників. І такого бути не може. Може. Якщо все по уму, то все може бути. От я тут ще не давав. Тачку поставив, корма он поставив. Зараз буду давати і убирати. Просто як воно виглядає, як утром заходиш сюди. От. Не убрано з утра. Зараз усіх поубираємо і будемо давати. А так, коли не убрано. Ось ефка загуляла, уже стоїть. Уже можна сьогодні покривати, але я завтра покрию. І починаю управлятися, починаю роздавати і убирати. От, роздав їм, кожному свою паєчку насипав і попідчищав. От, отак, отак. І зараз це, що підчистив, соберу в тачку, вивезу, ну і, грубо говоря, все. І вечором просто дати і позачищати. А на следующий день утром теж позачищати і убрати, опять раз вивезти. Ну, вивозю раз в день, то есть утром. Так, хто у нас іще не в курсі? Це у нас Анфісин виводок. А це італьянці. Завтра у нас 20 число. Чому я веду, що 20 число? Завтра будемо взвішувати. Анфісин виводок буде тим меншим 3 місяці. Етім буде завтра 4 місяці. І так будемо по можливості вести кожен місяць, писати скільки кілограм, у 4, у 5, у 6. Тобто, ну завтра вже будемо, Андрюха прийде завтра робити харакірі, пару кабасиків і з ним вкинемо на віси. Етих вкинемо одну свинку, у нас тут є вагова. Ну вони всі однакові, навіть ту свинку є попереганяли, варіанти є, які пообганяли. Вон та свинка, а от ці варіанти намного побільше, ніж сама та свинка. Тобто її вже обігнали. Ну в мене немає такого, що здорову я важу, а менші в два рази бігають рядом. Ні, вони всі примірно однакові, там різниця кілограм два. І також ж, от Анфісин виводок, 3 місяці, ну, тобто 90 днів, теж будемо важити. Теж всі однакові, плюс-мінус пару кілограм. Що не покриває свинку, вона сьогодні стоїть, вона вчора вечором вже стала. От, ефочка наша. Вчора вечором стала, ну сьогодні воскресіння, не буду нікуди їхати, не хочеться. Завтра покриємо її дюрочком, якщо все нормально, дасть Бог. І вийде вже 3 покриті, останеться одна. Я сильно не кипішую там, ой, не загуляла, загуляла. Мене загуляли 2 покриво. Зараз підійшло время, ця загуляла, покрию. І потім останеться ця загуля, теж покриємо. І дасть Бог, так всі 4 покриємо. Вийде без от браковки. Що вони мені якби не дуже нравляться? Вони нравляться, хороші свинки, F1, все поправильно. Ну, зараз вони сильно кричать, крикливі. Оце як голодні, кіпіш садять, такий навчили вже моїх мовчазних свиноматок теж кричать. Тільки в цьому вони мені не дуже нравляться. Ну, я думаю, вони переростуть, тому що в мене Маша теж сильно кричала, була криклива в дітці. І переросла, вона той час кричить, ну так. Можна сказати, терпімо. Маша теж жде Андрія. Скільки в Маші буде, не знаю, зараз візьму рулетку, будемо міряти. Я Андрію кажу, що 300 кілограмові віси її не візьмуть. Андрій каже,
возьмуть. Ну, зараз замірюємо, а ви там битих свиноводів багато дивиться, скажете, скільки приблизно веса. Думаю, вкратце вам об'яснив, показав. Об'яснив, що тут не сильно так прям труда, що з ног падає. З ног падати не треба. Ночью или вечером ноги затягивать тоже не надо. И еще один момент, я считаю, если я взял вот направление свиноводства, мне надо в этом направлении и идти. Не надо распыляться, то есть и тим параллельно, и тим, а тоді бегаешь, как сайгак, не знаешь, за что схватиться. То есть свиноводство, есть у меня... Вот, бачите, вот, поїла, от чого вона кричить? І просто вона кричатиме, поки я буду тут. Зараз ота ще підхватить, третя, та взагалі горває. Зараз вона доїсть і буде кричати. От тільки і за цього мені не нравляться ефки. Все друге нормально, ну оці крики їхні, вони мене роздражають. Ну, надіюсь, що переросте. Зараз ота вже поїла, зараз почне. І вони всі іменно, як... Уже и забыл, за что хотел сказать. Ну и ради интереса завтра узнаем вес же, сколько у 4 месяца должен быть вес, сколько в цих и сколько в тих у 3. Ну я думаю, те лучше трошки идут, те будет больше в 4 месяца, чем в этих. Ну узнаем. Так что вот так, думаю, объяснив. Сильно труда особо нема. Ну вот, дивіться, я вам показал. Сейчас я уберу навоз. Пока навоз убиратиму, включу воду. Вода набіжить там за 2, 3, там 4, ну смотря скільки випили, минут. Поки вона набігатиме, я уберу навоз, виключу воду і виїду отсюди тачкою і все, аж до вечора. Там в нижньому сараї я вже дав. Зараз тачку вивезу, піду в той сарай напротив, там бункерна кормушка, висиплю пару відер корма, налью води, долью в бочку і винесу 2 відра навоза оттуда, з тої клітки. І все вивезу. І на цьому по тому сараю аж до следующого дня, до завтра. А по цьому вечором треба йти. І там по нижньому вечором, де аматори. І все.